Нарешті я знайшла свою книгу заклинань. Подивимось. Так, все ясно. Я стану самим могутнім магом в світі. Ось це так. Нічого собі, я круто. Ну і що ти наробила? Вибач, я випадково. Що тобі треба? Дивись, який лайфхак я знайшла. Цікаво, це справді працює. Треба перевірити. Я також так вважаю. Якщо доколи? Підійде. Наливаємо коло в тарілку. Потім ставимо свічку і... Обожнюю коло. Одна мить. Готово. Ну-ка. Ого, вода і справді піднімається. Спрацювало. Давай кулачок, Емма. Ось це прикол. Якщо додати альгінат натрію у газовану воду, можна зробити желе. Нічого собі. Який миленький. Привіт, Барбі. Давай грати з тобою. Ап-ап. Який класний будиночок. Ой, щось я голодний. А ось і кухня. Ой, от умора, бачила б ти себе зі сторони. Нічого кумедного не бачу. Годі тобі, диви, що покажу. Це шалений лайфхак. Прикольно, давай перевіримо. Для цього нам знадобиться спеціальний одяг для дослідів та круті захисні окуляри. З мене кола, з тебе склянка. Вперед, колего. Трохи коли в склянку. І ще трохи мені в рот. Кайф. Прошу, колега. Залік. А ось і альгінат натрію. Так, це нам підходить. Додаємо. На черзі блендер. Дозвольте, я змішаю інгредієнти. А тепер візьмемо миску з водою та додамо туди лактат кальцію. Хоч би лайфхак спрацював. Наберемо трохи газування та опустимо її в розчин. Ось так. Круто! В нас вийшло! Він такий прикольний! Та ще й їстівний! Це приголомшливо! Скоріше спробуй, Марі! Так, ти права. Це розкішно та смачно. Я все. І я. Нехай все вирішить остання пляшка. Згодна, я буду першою. Це ми ще подивимось. Так, я перемогла. От, дідько, трохи не встигла. Фу, Марі, ну і запах. Не розумію, про що ти. Ого, Марі, дивись, який крутий лайфхак. Викладаємо кришки, накриваємо їх папером та прогладжуємо праскою. Та-дам! Перед нами прикольна підставка. Ти думаєш про те саме, про що є? Потрібно це перевірити. У нас якраз залишилось багато кришок. А в мене й папір є. Чудова квіточка, Марі. Так треба ще й проска. Знаю. Сподіваюсь, бабуся не буде проти, якщо я позичу у неї праску. Хоч би вона не помітила. Ой, гарячий. Те, що треба. Ну що, зараз засмажемо ці кришки. Ну-ка. Не спрацювало. Ану, дай мені. Потрібно тримати довше і сильніше. Досить, досить. Давай подивимось. Ура, ми це зробили. Як круто. Тепер у нас є прикольна підставка. І можна зробити найсмачніший какао. Додамо вершків, посипання та мармеладу. Клас! Смачного, Марі! І тобі! Ого, прикольно! Черговий лайфхак! Подивимось! Наливаємо в пляшку миючий засіб. Додаємо колу і... Вона світиться у темряві! Треба негайно показати це Марі та перевірити. Як же круто! Ой, ні, падаю! О, добре, що тут Іван. Бу! Емма, налякала. Дивись, що в мене є. Це засіб для цього лайфхаку. О, круто, погнали. Ой. Упс, я в порядку. Здається, я знаю, де взяти пляшку. Один момент, і коли тут не стане. Тобі вже вистачить. Ось, потримай. Емма, все, наливай.
Чудово! Тепер накриваємо кришкою і гарненько збовтаємо. Ну що, в нас вийшло? Чи ні? Це не працює. Треба вимкнути світло. І все одно без змін. Не лайфхак, а фейк. Що? Ось це так! Якщо налити коло в кавун і додати ментос, можна зарядити телефон. Ема, ти повинна це бачити. Привіт, маля, іди до мами. Утю-тю-тю-тю, хто тут такий солоденький? Ой, Марій йде. Ема, давай сюди, у мене тут такий відос. З розуму зійдеш, дивись. Ось це так. Наразі перевіримо, у мене й ментос є. Ой, тобі аби сміятись. Іди сюди, мій гарненький. Ого, ось це так. Кавун? Яка вдача. Кавун? Звідки ти його взяла? Під столом нічого нема. Марі, як ти це зробила? Не заважай, я намагаюся його розрізати. Цей ніж занадто малий. Тут треба щось серйозніше. Точно. Пила набагато краще. Пара рухів і готово. А я виріжу серце, як у ролику. Дивись, яке воно гарне вийшло. А ще має бути дуже смачне. Я перевірю. Ей, залиш мені. Ну ось, знову ти все з'їла. Час наливати колу і додавати ментос. Давай же. Є. Вставляємо зарядку? Ага. Так, подивимось. Телефон, ти взагалі живий? Щось він не заряджається. А ось так. Лайфхак не працює. Дідько. А може ще раз? Ні. Відкрийте рота і скажіть «а». Очі маніти. Серйозно? Вугілля робить колу прозорою? Ні, це нікуди не годиться. Зараз я дам вам ліки. Поки лікар не бачить, я перевірю лайфхак з його аптечкою. Гей! Ля-ля-ля! Марі, ти мене налякала. І мій макіяж зіпсований. Проте я маю аптечку. Бачила новий лайфхак? Ну як тобі? Не знаю. Давай перевіримо. Подивимось. Нам потрібне активоване вугілля. Ось, тримай. Давай. Ух ти, прикольно. Знайшла. Побережись. Мамочки. Зараз розтрощу його як слід. Емо, ти чого така боягузка? Сама ти боягузка. Так, час відкрити мою баночку коли. Переливаємо її в прозору склянку, щоб було видно. Лови. Порожньо. А тепер клади вугілля. Зараз. Ого, скільки піни. Так, піни дійсно багато. Але кола не стала прозорою. Ой, забула сказати. Треба, щоб пройшла доба. Що? Так довго? Ох, поваляюсь на дивані. Пограю в телефоні. Отримуй, отримуй, Марі. Ура, таймер спрацював, як і наш лайфхак. Дивись, Емо. З глузду з'їхати, це приголомшливо. Спробую витягти цю дощечку. Оп. Марі, твій хід. Ось це прикол, ти тільки глянь. Вішаємо магніт на банки та кладемо між ними монети. Вони висять у повітрі та крутяться. Це просто магія. Ти права, ми повинні це перевірити. Не хвилюйся, кола у мене завжди під рукою. У мене теж. Ще одна посередині. Ей, у тебе там що, шоколадка? Де? Купилася. Шоколадку треба покласти зверху. Ей, а в чому річ? Марі! Припини! Віддай моє кільце! Ой! Це було боляче! Клади вже свій магніт! А в тебе є монети? Звичайно! Для мене гроші – це не проблема! От, дивись, яка я багата! Дуже круто! Так, подивимось! Бери їх, як я, і став сюди! Відпускаємо. Ой, як же так?
нічого не розумію. Монети повинні стояти та крутитись. Ну годі, проти в мене є шоколадка. Поки Ема не бачить, відкушу шматочок. Ох, як смачно. Упс. Хочеш? Давай. Як же цей трек качає? Що? Ось це так. Якщо перевернути пляшку, вода не виливається крізь марлю? Ні, це нереально. Хоча, треба показати Емі. Який милий смайлик у мене виходить. Ну що ж, саме час перекусити. Я хочу ось це. Фантастика. Кидай все і дивись сюди. Ого, а це можливо? Потрібно з'ясувати. Давай, я вип'ю колу, і в нас буде порожня пляшка. Залиш мені, я теж хочу. Смакота. Ой. Давай це зробимо на рахунок 3, 2, 1. От умора. Гаразд, продовжимо. Я накрию горловину марлею, а ти перев'яжи її гумкою. Ай. Ну, буває. Давай тепер нальємо воду до самої марлі. Супер! Пригощайся, Марі! Нам потрібно якнайбільше зубочисток та шпажик. Смакота, так? І не кажи! Готово! Перевертаємо пляшку, щільно затиснувши долоною шийку, і в нас вийшло. А тепер спробуємо вставити зубочистку та не пролити воду. Працює! Це найкрутіший лайфхак, що я бачила. Ми молодці!